Легені Ужгорода Боздоський парк перебуває у жахливому стані. Дерева, які були висаджені ще в середині минулого століття, роками не проріджувались. Тепер вони після невеликих поривів вітру можуть впасти прямо на відпочиваючих. Час від часу навколо парку виникали скандали, адже на його територію найбільш підприємливі ділки і чиновники вже давно поклали око. Системного ж догляду за ним нема ще з радянських часів. До проблем додалось ще й сміття, яке мешканці сусіднього мікрорайону взялись викидати прямо на територію парку. Загальних майданчиків на вивоз сміття немає, і мешканці приносять сюди в парк сміття. У нас є перерості дерева, є багато дерев, які в аварійному стані, які в будь-який випадок можуть, і трошки підніметься вітер, можуть падати. З допомогою підприємств комунальних є місто Ужгорода з Агромікса, надання і автовишки. Треба тут деякі дерева переросли, що треба фактично вже МЧСом. МЧСовські вишки треба вже великі, щоб можна було їх підрізати, формувати і зробити, проріжувати своїми силами. Через недостатню увагу парк перетворюється на лісовий масив. Біологи кажуть, що до їх рекомендацій по догляду за насадженнями просто ніхто не прислухався. Тепер же ситуація просто катастрофічна. Мінімум 20 років не було належної уваги приділено до деревам, які зростають на території парку. Це як мінімум. Вони вже майже всі перестиглими. За рахунок того, що дерева були досить щільно насадженими, вони витягнулися досить високо і крони їх майже зімкнулися, що створює майже 100% затіленість території, яка знаходиться під кронами дерев. Звичайно, територію парку після такої щільної посадки треба було розгущувати, але розгущення вчасно не було проведено. Мають бути проведені певні заходи по лікуванню, певні заходи по видаленню порослі, яка загущує наш парк і не дає проникненню сонячної енергії крон дерев. Звернень від громадян про необхідність своєчасного очищення до міськради було декілька десятків. Проте грошей на це, як завжди, у бюджеті не знаходилось. Якось, чесно кажучи, і в фінансовому, да, якщо з фінансової сторони подивитися, це досить дороговартісна процедура якби очищення території, тому що це і видалення, і подальше вивезення даної скільки деревини і гілля. Ну, все залежить від дерева. Якщо це лісівники проводять, то як мінімум 2000 гривень – це одне дерево коштує, видалення його та вивезення. Не було бюджетних асигнувань, було тільки на утримання зелених насаджень, намагалися утримувати тільки вздовж дорожньої алейної мережі. Наразі задекларовано необхідність видалення найбільш аварійних дерев вздовж основних алей. Коли ж комунальники доберуться до решти парку, залишається під питанням.